Розпочали фестиваль науково-практичної конференції у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Опісля запросили всіх на урочисте відкриття до Народного дому. Відбувався концерт симфонічного оркестру Івано-Франківської обласної філармонії. Традиційно на фестиваль до Коломиї приїжджає і дружина видатного композитора Надія Кос. Вона каже, що це свято музики тісно пов'язане із незалежністю України. Коли Анатолій Осипович був дуже тяжко хворий і сидів і думав, Нато, що ж ти думаєш? А він каже, якби ми мали свою державу, ми б інакше стояли всі. І тільки тепер, в тій хвилині, я зрозуміла, які думки десь там співаються. 1 грудня, День Незалежності, референдум про оголошення незалежності нашої держави. І думаю, що оті думки, які він не думав, що буде фестиваль Коломи. Так, якось так воно десь там десь планується. І зараз ми переживаємо ніби дуже складний період. Найважніше, найстрашніше це і те, що гинуть люди. Уже ми якось так вміємо собі дати раду, але от коли вмирають люди, то душа болить кожного. Заступник Коломийського міського голови Володимир Бойцан каже, що цей фестиваль є окрасою та вінцем фестивального року в місті над Прутом. Адже сюди приїжджають багато знаних виконавців не лише з України, але й зі всього світу. Він практично щороку відвідує Захід і каже, що отримує від цього велике задоволення. Далеко не кожне місто може похвалитися наявністю фестивалю класичної музики. Перш за все, це є статусність. Місто, яке проводить фестиваль класичної музики. Костанатольський заслуговує на ту велику увагу. Цей фестиваль відіграє помітне місце в культурно-мистецькому житті міста. Цьогорічний фестиваль об'єднав на одній сцені багато знаних колективів, виконавців, дуетів. Очільники культури Прикарпаття та Коломиї Володимир Федорак і Уляна Мандрусяк кажуть, що цей мистецький захід є одним із кращих не лише на Івано-Франківщині, але й у всій Україні. Фестиваль, направду, є особливий, тому що це не просто фестиваль музичного мистецтва – це фестиваль талантів в галузі нашої національної музики, світової музики. Три дні коломияни та гості міста насолоджувалися віртуозним мистецтвом кращих музикантів та співаків класичного стилю. Рівно за рік фестиваль знову відкриє ворота для шанувальників мистецтва. Це вже буде 32-й за ліком фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».